Майже 3 мільйони євро має виплатити Росія матерям Беслана. Так постановив Європейський суд з прав людини. Офіційне рішення – російська влада провалила план рятувальної операції і не зуміла розслідувати інцидент. Проти власної країни позивалися матері, чиї діти загинули або постраждали у бесланській трагедії. У групі заявників 409 осіб, які подали 7 скарг. Трагедія в Північній Осетії сталася у вересні 2004-го. Під час урочистої лінійки у школі Беслана терористи взяли в заручники понад 1100 людей. Серед них – вчителі, діти і їхні батьки. 2,5 дні бранців утримували у замінованому спортзалі. Нападники вимагали вивезти російські війська із Чечні. Після невдалих переговорів на третій день у школі стався вибух, і російські силовики пішли на штурм. Під час спецоперації, яка тривала 10 годин, загинули 334 заручники, більшість – діти.